9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. Ранкове зведення з передової. Вночі там поранено українського армійця. Бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях ООС. Застосовували заборонені Мінськом калібри. Зокрема, з потужних мінометів і кулеметів противник вів вогонь біля Кряківки та Кримського, а в районі Пісків ворог цілив з БМП. За даними розвідки, одного бойовика знищено, двох поранено. Секретар РНБО Олександр Турчинов напередодні зустрівся з групою іноземних військових радників Міноборони України та ЗСУ. Серед них – військові зі США, Британії, Німеччини та Канади. Сторони обговорили перспективи входження нашої держави до НАТО. Турчинов наголосив, що попри війну, Київ продовжує реформувати сектор безпеки і оборони за стандартами Альянсу. Радники своєю чергою відзначили прогрес України у цій галузі. Якщо Москва не звільнить українських моряків, США та ЄС можуть запровадити нові санкції. Про це заявив спецпредставник Сполучених Штатів Курт Волкер. Дипломат наголосив, що деякі обмежувальні заходи вже обговорюються, зокрема проти російських суден і портів у Азовському морі. Волкер також повідомив, США вже цього місяця планують переглянути пакет заборон щодо Росії після анексії Криму. Негайно звільнити Павла Гриба закликали Росію в ЄС. Про це написала у Твіттері речниця Європейської служби зовнішніх зв'язків Майя Косьянчич. Зазначила у Брюсселі занепокоєні погіршенням здоров'я політв'язня і закликала надати йому усю необхідну медичну допомогу. Чоловікові, який розстріляв подружжя біля суду в Миколаєві, оголосили підозру в умисному подвійному вбивстві. Сьогодні йому мають обрати запобіжний захід. Нагадаю, трагедія сталася в середу. Зловмисник посеред дня розстріляв чоловіка і жінку біля виходу з міського суду. Слідчі встановили, що нападник заборгував парі з Одеси 40 тисяч доларів і не хотів віддавати. Наразі стрілець у СІЗО. У скоєному він зізнався, а от його сина, який теж був на місці злочину, після з'ясування обставин відпустили. Син підозрюваного по справі проходить в якості свідка, він процесуально не затриманий. Вчора він був запрошений до відділку поліції, після надання пояснень він був відпущений. У Києві напередодні ввечері сталася масштабна ДТП. На площі Перемоги біля цирку зіткнулися 5 автомобілів. На відео видно, як білий Ауді вилетів на великій швидкості і протаранив автомобілі, які стояли на повороті. Основний удар припав на Мазду. Жінка, яка була за її кермом, загинула. Ще троє травмовані. За словами водіїв, що зупинилися надати допомогу, винуватець ДТП був не при тямі, ймовірно, під дією наркотиків. У Чернівцях водії напередодні прийшли на сесію міської ради, вимагали відремонтувати дороги. Мовляв, такого жахливого стану автошляхів не пам'ятають навіть кермувальники із багаторічним стажем. Із собою активісти принесли шини та сміттєвий бак. Ольга Паламарюк продовжить. Метрові ями та суцільні вибоїни. Останні кілька місяців проспект Незалежності в Чернівцях нагадує руїни, а не дорогу. Проїхати вулицею, не потрапивши в глиби, неможливо, бідкаються водії. Дороги розбиті, і не лише проспект, а везде. Хай думають, щось роблять. Хай щось роблять, бо це нереально їх. Люди розлючені. Таких жахливих доріг у місті ще не було. Машини ремонтують по кілька разів на місяць. А цей чоловік взагалі пересів з іномарки на «Жигулі». Ходова в основному, ходова, резина, диски. Тому таку машину і купив, що не ждав такого. Не так давно обурені водії почали гуртуватися. У соцмережах створили чат «Дорожня ситуація Чернівців». Там діляться інформацією про перекриття автошляхів та аварії. Стежать і за ямами, на яких вулицях їх побільшало, на яких виросли. Прийшли на сесію міської ради і не з порожніми руками, а з шинами. Це, я ж кажу, витвір сучасного мистецтва. Щоб ви, як депутати, приймали рішення, ніколи не доводили, щоб ми ввели своє суспільство знову до цих подій. Люди наполягають, дороги в місті потрібно ремонтувати негайно. Інакше разом зі снігом зійдуть і залишки асфальту. Ми вимагаємо, щоб ями на таких вулицях Героїв Майдана і проспект Незалежності були зароблені асфальтним боєм і брусчаткою, для того, щоб ми могли
хоч якось пересуватися до весни. Та міськраді каже, треба почекати, коли погода поліпшиться. І запевняють, гроші в бюджеті є. 12 мільйонів гривень на поточний ремонт і ще 60 на капітальний. Системно багато років дороги капітально не ремонтувалися. На жаль, ще не придумали такі технології, які б нам дозволили в дощ або в сніг робити дороги. Хоча ми готувалися і готові при сухій погоді, навіть мінусові, проводити поточний ремонт. Умовити водіїв дочекатися весни чиновникам не вдалося. Вони залишилися невблаганними. Або наступного тижня шляховики стають до роботи, або нові масовіші протести. А ще обіцяють позиватися до суду. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. У Харкові з покрівлі багатоповерхівки зняли бурулю за важкі 100 кілограмів. Через підвищення температури ледівки звисають чи не з кожної будівлі. Щоб вони не падали на голови перехожих, місцева влада вирішила їх збивати. Та працювати промислові альпіністи можуть лише вдень, тому містян просять бути обачними. І крижана брила травмувала 16-річного юнака в Кременчуці. Бурулька впала з даху багатоповерхівки хлопцеві на голову. Нині він у лікарні в тяжкому стані. Людяна брила звалилася з даху цієї багатоповерхівки, зламала вивіску магазину і впала хлопцеві на голову. Сестра розповідає, все сталося, коли Давид вийшов з магазину поговорити по телефону. Там добре, що були люди, та тягнули його на установку і почали зразу ставити на голову льод. Визвали, якби розказують, що швидку, і зразу ж його до лікарні відправили. Працівниця магазину запевняє, у тому, що сталося, власник закладу невинний. Льод обвалився. Упав сюди. І відсюди впали глиби. Ось вони тут їх видно. Вот так же само, ось ці куски лежали. До лікарні юнака привезли у важкому стані. У нього крововилив та перелом кісток черепа. Дана патологія не потребує оперативного лікування, продовжується симптоматичне лікування. Лікування тривало десь не менше місяця. Будинок, з даху якого впала брила, обслуговує компанія «Житлоремонтбудсервіс». Тут кажуть, серед їхніх послуг, за які платять жителі, відсутні збивання бурульок та чищення снігу з дахів. Та через те, що частина даху нависає над тротуаром, сніг усе ж зчищали, запевняють комунальники. Цей будинок входив до переліку тих будинків, по яким Житлоремонтбудсервіс звітувався. Вони знімали частково шар снігу, пританені. Там на наступний день все одно шар снігу сповзає. І тому кожного дня фізично неможливо. Мама хлопця в розпачі, каже, через травму сина буде судитися. Щоправда, з ким саме, ще не знає. Звісно, я буду судитися. Хто мені буде це дитину лічити? За що я сама без чоловіка, троє дітей у мене. Хто мені поможе? У поліції за фактом травмування юнака відкрили кримінальне провадження. Хто винний у тому, що сталося, мають з'ясувати слідчі. Хоча 2 роки тому у Полтаві від падіння бурульок загинуло 2 людини. Винних так і не знайшли. Гліб Гаврилов, Єгор Магов, Ігор Овсієнко, телеканал Інтер, Полтавська область. У Харкові на гарячому погоріла чиновниця міської ради. Її затримали під час отримання майже 85 тисяч гривень. Здирниця очолювала одну з районних служб у справах дітей і вимагала гроші від харків'янки, яка хотіла всиновити дитину. В СБУ порушили кримінальне провадження за статтею «Хабарництво». Підозрювані загрожують від 8 до 12 років ув'язнення. Спортивні автомобілі власноруч виготовляють студенти Київського політехнічного інституту. Вони самостійно розробляють проект і збирають всі деталі, а потім тестують машину на міжнародних змаганнях. Іванна Іліна познайомилася з юними інженерами. Щоб завести двигун цього автомобіля, студенти інженерного факультету працювали увесь минулий рік. В арсеналі хлопців така машина вже 4-та. Щороку команда юних інженерів створює авто з нуля, враховуючи помилки попередніх. У конструюванні почали використовувати навіть нові для себе технології. Ми, от, наприклад, робимо рольову рейку, яка повністю виготовлена з пластику, надрукована. І вона може витримувати абсолютно такі ж навантаження, які задані нашим технічним завданням, як і та, яка виготовлена там з металу. А все почалося 5 років тому з виготовлення ось такої рами, розповідають студенти. Першим ділом спроектували раму автомобіля. Всім вона, в принципі, здавалася досить таки непоганою. І було прийнято рішення створити дерев'яний хоча б макет цієї рами, згідно розмірів в моделі. Кожен учасник команди відповідає за окремий процес. В команді близько 10 інженерів, по-моєму. Між ними всіма розділені свої завдання. Система підвіски, рама, аеродинаміка,
органи керування, двигун і так далі. І близько, ну, на кожну з цих систем приблизно по дві людини відносяться. В кожній стоїть своє завдання. Усе це студенти роблять задля того, аби взяти участь у міжнародних змаганнях саме для таких болідів. Відбір досить жорсткий. Готове авто транспортують за кордон в країну, де проходитиме конкурс. Тоді обирають пілота і чекають на результати. Щороку бюджет на виготовлення машини змінюється. Втім, порівняно з командами-учасниками інших країн, коштів для втілення всього задуманого в команди замало. Якщо порівнювати її з зарубіжними командами, то ми дуже сильно відстаємо. Ми не можемо собі багато дозволити того, що можуть дозволити собі європейські команди. Студенти часто вибирають не те, що потрібно, а те, з чого можна зробити. Але все рівно це виходить дуже достойна машина, яку не соромно поставити поряд там з європейськими машинами. Наразі студенти працюють над своїм п'ятим авто. Його проект майже готовий, тож навесні візьметься до збору. Іванна Іліна, Павло Лисенко, Валентин Біліч. Новини, телеканал Інтер. Франція, Британія і Німеччина об'єдналися, щоб обійти американські санкції проти Ірану. Про це оголосили міністри закордонних справ трьох країн. Створили механізм – фірму-посередника, через яку можна буде торгувати з Тегераном. Через неї він зможе і далі постачати в Європу нафту та інші товари, а гроші за них в іранські банки не перераховуватимуть. Їх скерують іншим компаніям, котрі продають медикаменти та продовольство Ірану. Так можна буде уникати обмежень США, адже Вашингтон – вийшов з ядерної угоди з Тегераном і запровадив заборони проти корпорацій, які торгуватимуть з ним. Мінус 30, і це ще не межа. У Сполучених Штатах вдарили аномальні морози. 12 людей загинуло, найбільше потерпає середній захід країни. Лікарі радять якомога менше перебувати на вулиці у таку холоднечу. Ольга Жидецька з подробицями. По-справжньому люті холоди до Сполучених Штатів принесли полярні повітряні маси. За словами синоптиків, такі морози трапляються раз на століття. У Вісконсині, Мічигані та Іллінойсі оголосили надзвичайний стан. Тут найближчим часом очікують подальшого похолодання до мінус 30, а подекуди чи не до 50 морозу. Місцевим жителям тільки й лишається, що стежити за метеопрогнозами. Школи та держустанови зачинені, крамниці не працюють. Погода просто крижана, ще й хурделить. Вітер ніби знущається, дме без упину. Геть нічого не видно. Рух автотранспорту надзвичайно ускладнений. Омерзання та заметіль спричинили численні аварії на дорогах. Фахівці попереджають, таке різке похолодання може мати руйнівний вплив на міську інфраструктуру. Науково ми називаємо це поштовхами холодних мас. Це коли швидке падіння температури відбувається на тлі перенасичення ґрунту опадами, як було в нас останнім часом. Замерзаючи, вода розширюється і тисне, приміром, на будівлі. Медики ж не втомлюються нагадувати про ризик обморожень, які за такого мінуса можна отримати за лічені хвилини. Перша ознака гіпотермії – тремтіння. Якщо почало трусити, значить температура серця знижується. Це сигнал – час зайти в приміщення. Усе значно гірше, якщо тремтіння припинилося. Тоді ви не в змозі адекватно оцінити свій стан. І це дуже небезпечно. Та дехто знаходить і розваги від такого льодовикового періоду. А ще в соцмережах поширюють ролики, хто як утеплюється та зігріває своїх плеканців. Ольга Жидецька, телеканал Інтер. У Нью-Йорку замерзла одна із туристичних принад – фонтан Жозефіни Шоу Лоулел на Манхеттені. Водна конструкція перетворилася на бурульки, попри те, що оснащена системою обігріву, яка має забезпечувати її роботу взимку. Зараз у Нью-Йорку до мінус 20 градусів, а на вихідних, за прогнозами синоптиків, температура впаде до мінус 34. Скільки тут живу, ніколи не було так холодно. Просто лютий мороз. Замерзло геть усе. Ми вирішили пройти до фонтану, але він скрижанів. Вода, що з нього витікає, на морозі одразу замерзає. Наступної неділі, 10 лютого, у лондонському Альберт-холі вручатимуть британський аналог Оскара – премію Бафта. Трофей – це бронзова статуетка у вигляді маски. Як виготовляють призи та кому вони можуть дістатися цьогоріч? Дивімося далі. Це ливарний цех у містечку Вест-Дрейтон, неподалік Лондона. Тут з'являються на світ омріяні багатьма акторами та режисерами статуетки. Призи для найпрестижнішої кінонагороди Британії – Бафта. Легендарні маски у Вест-Дрейтоні виготовляють вручну вже понад 40 років. До церемонії, яка відбудеться вже наступного тижня, починають готуватися заздалегідь.
Як ви бачили, перший крок – виготовити ядро і стержень. Потім ми їх обробляємо вогнетривким покриттям, обдаємо вогнем. Деталі збираємо докупи, заливаємо у форму розплавлену бронзу. Чекаємо, доки метал охолоне і затвердіє. Виймаємо готовий виріб із форми, очищаємо від піску, прибираємо все зайве, шліфуємо і поліруємо. Кожен трофей – близько 3 кілограмів завважки і 30 сантиметрів заввишки. Статуетку Бафта зробили схожою на символ грецького театру – трагікомічну маску з одним заплющеним оком. На звороті – зображення атома та електронів навколо одного ока і телеекран навколо іншого. Це символізує поєднання драми і телебачення в одній нагороді. Першу таку маску в 76-му отримав Чарлі Чаплін. Тоді статуеток виготовляли небагато, а нині треба виплавити майже 300. Сьогодні їх вручають не лише за найкращі фільми та акторську гру, а й за комп'ютерні ігри. Для мене це чесна робота, тому що в процесі ти вже бачиш, який продукт отримаєш у підсумку. Оскари – це інша справа. Там відбувається лиття під тиском, використовується сплав металів, потім статуетки вкривають позолотою. Тож складно відстежити кожен етап роботи. Чимало лауреатів Бафта потім отримують і нагороди Американської кіноакадемії. Тому британську церемонію часто називають генеральною репетицією Оскара. Я навіть гадки не маю, кого номінують. Не знаю, але переконаний, що статуетки дістануться тим, хто їх заслуговує. Цьогоріч фільм «Фаворитка» з Емою Стоун у головній ролі виправдовує свою назву. У стрічки найбільше номінацій на премію Бафта – 12. Інші лідери – «Богемна рапсодія», «Людина на місяці», «Рома» і «Зірка народилася». У цих фільмів по 7 номінацій. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». А в Об'єднаних Арабських Еміратах готуються приймати Папу Римського. Це перший візит понтифіка на Аравійський півострів. Сувенірні крамниці вже пропонують дрібнички на згадку про історичну подію. Кепки, футболки, релігійну атрибутику. Папа Франциск приїде на запрошення шейха Абу-Дабі і тамтешньої невеликої християнської спільноти. У столиці Еміратів він пробуде із 3 по 5 лютого. Таким видався ранок п'ятниці. О 12:00 зустрічайте Олександра Васильченка, а ми побачимося за тиждень. Вдалого вам дня і гарних вихідних!